Вітаю, з вами магазин AutoZvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект компонентно-акустичної системи від компанії Bass Habit, модель P165C. Динаміки розміром 16,5 см, поставляються в фірмовій упаковці. Всередині у нас два динаміки окремо запаковані і також є інструкція. Маленькі коробочці у нас монтажний комплект. Додаткові чаші для твіттера. Дроти підключення. І самі два твіттера або високочастотні динаміки. Дана акустика має номінальну потужність 60 Вт. Максимальна потужність 120 Вт. Динаміки вставляються з захисними решітками металевими. Інший динамік абсолютно ідентичний. По глибині монтажні 56 мм. Глибина підключення стандартна, плюсова мінусова клема, дифузор з поліпропілену, підвіс гумовий. Інший динамік абсолютно ідентичний. Корзина штампована зі сталі у даних динаміків. Чутливість 88 дБ, опір 4 Ом. Додаткові характеристики і вартість даного комплекту акустики ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті autozvuk.ua.